Alicante. Statek, cudowny statek, kopia statka starodawniego. Санта-Барбара. Мы вчера были на самой гуже. Винтой. Приехали там. О, солнечно. Снова там статик. Яхты. Чи нам не потрібно? Ні, не потрібно. Повітря, небо, клімат і море. Може, кидись поплину на яхті. Поможу. Ох, супер статочек. Дуже дуже Іспанія заінвестувала в будовлю тієї копії статка. Ярмарок. Ми ж були, ну, так, цікаві речі са, скужани, торепки, дуже. Залупи. Przepraszam bardzo, jakaś tam seniora cały czas nam maszę rękę. Cały czas, ja już nie wiem, naprawdę. Zobaczcie, zobaczcie, jaka taka natrciła, niesamowita. Ale cudowny statek, statek muzeum. I znowu ta seniora. Які яхти. Cudowny wieczór. Cudowna atmosfera.
Аликанте. О, Шкоды не видать. Такая осветленная Санта-Барбара гура. Символика Аликанте. Фонтана. Променада Эспланада. Променада Аликанте. Добрый вечер с Аликанте.